потрібно, виконуючи свій обов'язок конституційного власника України і національного багатства та власника місцевого бюджету територіальної громади міста Києва, що використовується на забезпечення потреб громадян і територіальних громад, відповідно до першого речення преамбули та статей 3, 5, 13, 14, 20, 95, 133, 142 Конституції України, захищати свою державу Україну, я, громадянин України Віталій Олександрович Бярський, доводжу до вашого відома про свідоме порушення основного закону держави Україна, Конституції України, повалення конституційного ладу та державну зраду держави Україна, про що і був складений акт від 15 листопада 2018 року власниками держави Україна, громадянами України В.О. Бярським і М. Плотніковим та І. Бик. Акт додається для подальшого використання його як доказ у кримінальних провадженнях проти громадян України, які у спосіб не передбачений статтями 20, 41, 95, 142 Конституції України використовують місцевий бюджет територіальної громади міста Києва на свою користь і власне збагачення. Свідками такого злочину є всі громадяни України, які вміють читати Конституцію України, як мінімум її 20 статті. Тому вимагаємо негайного припинення антидержавної кримінальної діяльності осіб, зазначених в акті, складеному у місті Київ за адресою міста Києва, вулиця Дегтярівська, 31, від 15 листопада 2018 року. Акт додається, підпис Бярський. Акт про встановлення факту кримінального злочину, що носить ознаки складу злочину, повалення конституційного ладу та державної зради президентом України Кучмою Леонідом Даніловичем, Ющенком Віктором Андрійовичем, Януковичем Віктором Федоровичем, Порошенком Петром Олексійовичем, всіма скликаннями Верховної Ради України з 96-го року та громадянами України, які видає себе за суддю Шевченківського районного суду міста Києва Бугелем Володимиром В'ячеславовичем від 15 листопада 2018 року, місто Київ. Акт складений громадянами Національної унітарної республіки Україна від народження за Конституцією УРСР за результатами референдуму на 1 грудня 1991 року та Конституцією України від 28 червня 1996 року у складі трьох чоловік у особі громадянина України Віталія Олександровича Бярського, представника єврейської національності, за свідоцтвом про народження серія 1КІ номер 408-620 та паспорта громадянина України серія АО 072-556, виданий Дзержинським РВ у місті Кривий Ріг, ГУ ДМС України Дніпропетровській області, що проживає за адресою міста Київ, вулиця Машинобудівна, 21, квартира 159. Громадянина України Інни Миколаївни Плотнікової, представника української національності, за свідоцтвом про народження серія 7УР-0101-289 та паспортом громадянина України СН 381-353, виданим залізничним РУ ГУ МВС України в місті Києві, що проживає за адресою міста Київ, вулиця Миропольська, 39, квартира 29. Громадянина України Тетяна Іванівна Бик, представника української національності, за свідоцтвом про народження серія 3УР-08-6668 та паспортом громадянина України серія ТТ номер 147-516. Виданим Печерським РВ ГУ ДМС України в місті Києві, що проживає за адресою міста Києва, вулиця Преславська, 38, квартира 48. Власниками держави України є природних ресурсів України, відповідно до 6 розділу економічна самостійність декларації про державний суверенітет та з дати 28.06.1996 року за статтями 13-142 Конституції України, переданих у власність українського народу, громадян України всіх національностей про наступне. Ми, громадяни України, визнаючи Конституцію України найвищою юридичною силою і принцип верховенства права, що закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй, стаття 8, 13, 14 Конституції України. Виконуючи свій конституційний обов'язок власників основи Національної унітарної республіки Україна, національного багатства, встановили наступні факти. Перше. Між усіма громадянами України є єдиний договір жити і господарювати разом Конституція України. Друге. Від імені українського народу, громадян всіх національностей, права власника здійснюють органи державної влади та органи місцевого самоврядування в межах, визначених Конституцією України, які передбачають наявність Державного герба України за нормами статті 20 Конституції України для набуття права діяти від імені українського народу, органів державної влади та органів місцевого самоврядування.
Але Верховна Рада України з дати прийняття Конституції України 28.06.1996 року і до цього часу ще не прийнято не менше як 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України закону про опис державних символів України, у тому числі державного герба України, та порядок його використання відповідно до частини 1 статті 20, частини 24 статті 85 та частини 4 статті 92 Конституції України. Третє. Без прийняття державного символу державного герба України з дати прийняття Конституції України 28.06.1996 року і до цього часу жоден орган державної влади, у тому числі і Верховна Рада України, і Президент України, і Шевченківський районний суд міста Києва, не набув повноважень діяти від імені українського народу, здійснювати права власника в межах визначених цією Конституцією. Четверте. У відсутність державного символу України, державного герба України, прийнятого 2/3 від конституційного складу Верховної Ради України, відповідно до статті 20 Конституції України, органи державної влади, в тому числі і Шевченківський районний суд міста Києва, не мають печатки зображенням державного герба України відповідно до статті 20 Конституції України, а мають підроблені печатки. П'яте. Тому громадяни України, які ведуть себе за суддів Шевченківського районного суду міста Києва, в тому числі Бугір Володимир В'ячеславович, мають підроблені посвідчення суддів, завірені підробленими печатками або Президента України, або Верховної Ради України, внаслідок чого не набули повноважень здійснювати право суддя, виносити рішення, ухвали, постанови імені держави України. Шосте. За умов відсутності повноважень здійснювати право суддя, виносити рішення, ухвали, постанови імені держави України, громадянами України, які видають себе за суддів Шевченківського районного суду міста Києва, в тому числі Бугіром Володимиром В'ячеславовичем, здійснюється повальне фальшування судових справ, що фактично робить недоцільним звернення до Шевченківського районного суду міста Києва для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина, гарантовано частиною 2 статті 8 Конституції України. Сьоме. Користуючись тим, що Верховна Рада України не виконала 20 статтю Конституції України, громадянин України Бугір Володимир В'ячеславович, який видає себе за суддю Шевченківського районного суду міста Києва, розглядає справу номер 761/16089/18, а також багато інших справ, та виносить по цим справам підроблені рішення, ухвали, постанови. Тому громадянин України Бугір Володимир В'ячеславович, що розглядає справу номер 761/16089/18, а також багато інших справ, та виносить по цим справам підроблені рішення, ухвали, постанови, є злочинцем разом з усіма громадянами, які віддають себе за суддів Шевченківського районного суду міста Києва, президентом України та депутатами усіх скликань Верховної Ради з 96-го року, що не виконав статтю 20 Конституції України, і тому жоден орган влади, ні поліція, ні СБУ, відсутність печатки з державним гербом України, не має повноважень прийняти заяву про злочин громадянина України і забезпечити йому безпеку. Такі обставини змушують нас скласти цей акт від 15 листопада 2018 року як власники держави України і її природних ресурсів і зафіксувати злочин, що носить ознаки складу злочину, передбаченого статтею 56 Кримінального кодексу України 1960 року «Державна зрада», що має санкції статті найвищої міри покарання у вигляді розстрілу і зберігати його до встановлення конституційного владу в Україні для розгляду, по суті, злочинів проти конституційної держави України і геноциду української нації. Цей акт від 15 листопада 2018 року складений на виконання свого обов'язку власниками Національної унітарної республіки Україна, громадянами України у кількості 5 примірників і буде направлений до Верховної Ради України, президенту України, громадянину України Савицькому Олегу Антоновичу, що працює головою юридичної особи приватного права з назвою Шевченківський районний суд міста Києва, громадянину України, який видає себе за суддю Шевченківського районного суду міста Києва, Бугірю Володимиру В'ячеславовичу, для негайного виконання норм діючої Конституції, а саме статті 19-20 Конституції України, у випадку неприпинення подальших кримінальних злочинів проти громадян України будемо вважати участь у організованому злочинному угрупуванні, що знищує українську націю, національні меншини, корінні народи, що проживають на території України, свідомим злочином кожного його учасника. Підписи від 15 числа громадянина Бярського, Плотнікової та громадянки Бої. Ось, будь ласка, це вам. А далі можете робити, що вам заманеться. Можете проводити засідання, можете не проводити. Звичайно. Розглядається. Викликати поліцію? Викликати. Судді, послуги, я розумію. Ти громадянина Бярського.